Було винесено нами прийнято акт підписано, і акт було направлено обласній раді і подання служби справ дітей на звільнення керівника по статті. Якими чином цей акт, він, можливо, паперові замітили, бо в раді загубився. Але комісія тоді, коли перевіряла, Олександр Леонідович був на засіданні, було прийнято рекомендації тимчасової комісії щодо комплексної перевірки запиту. Тобто ми вирішили глибше вивчити, що там відбувається, враховуючи те, що служба справ дітей може перевіряти лише умови утримання і виховання дітей. А нас цікавили питання фаховості і медичних працівників, для яких потрібно було залучити медиків, і фінансистів, теж залучали фінансистів, і психологів, тому що психологічні аспекти дуже важливі для таких складних дітей, які там знаходяться. Перевірку ми провели з 19 по 21 серпня з дотриманням всіх карантинних норм. Ця перевірка, акт ми передали обласній раді сьогодні наочно, тому що там міститься багато персональної інформації. Виявлено дуже багато недоліків. Комісія зробила висновки, що причина цих недоліків просто в відсутності координації керівника. У медичній сфері, у психологів, там є фінансові питання, тобто просто якось всі хаотично працювали. Вплинули на них ми, на жаль, не могли, тому що кожного разу тобі казали, ти на нас не наймаєш на роботу. Колись цей заклад був притулком для дітей, служби у справ дітей. Це було дуже давно, дуже давно. Якби був, можливо, наш, можливо, ми швидше зреагували.